Сьогодні в Одесі почали повідомляти про вибухи під час повітряної тривоги. Місцеві жителі стверджують, що наче бачили ракети над містом. Більше про ситуацію в Одесі розпитаємо нашого кореспондента Євгена Салтана. Він з нами на прямому зв'язку. Євгене, тож розповідай, що тобі відомо про ось ці обстріли, вибухи. І так само знаємо, що на Одещині впроваджують затяжну комендантську годину. Так само цікаво, виходячи з чого, місцева влада ухвалила таке рішення. Так, вітаю, Олеже, вітаю, Марина. Сьогодні дійсно дуже неспокійно в Одеській області та в Одесі. Буквально годину тому по нашому місту був нанесений ракетний удар. Попередньо прилетіло 4 ракети. Також є інформація, що начебто 4 ракети вдалося збити силами ППО. Але, знову ж таки, це неофіційна інформація. Будемо чекати, коли дадуть офіційні дані. Про загиблих та постраждалих наразі також не повідомляються, але хочу сказати, що одесити у соціальних мережах публікують фото та відео розбитих вікон у своїх квартирах. Сьогодні до обіду також був нанесено ракетний удар по Одеській області. Повідомляється, що 4 ракети дісталися цілей, але, на щастя, немає загиблих та постраждалих. Наразі вже 2 години в нашому місті триває повітряна тривога. І я так дивлюся на мапу, зараз практично по всій території нашої країни є повітряна тривога. І є інформація, повідомляється, що начебто рашисти підняли у небо 20 літаків. Тому ось тут звертаюся до глядачів телеканалу «Апостроф». Треба все ж таки знайти зараз укриття, сховатися, тому що, як ми бачимо, лютують рашисти. Але давайте до хороших новин. Сьогодні на території Одеської області вдалося збити черговий безпілотник типу «Форпост». Чому саме черговий? Тому що це вже третій збитий безпілотник такого типу протягом цього тижня. Він є дуже дорогим. Фахівці кажуть, що його ціна коливається від 6 до 7,5 мільйонів доларів. І те, що стосується комендантської години, дійсно від завтра, 8 травня, з 10 вечора до 5 години ранку 10 травня в Одесі вводять затяжну комендантську годину. Це пов'язано з тим, щоб 9 травня не було провокацій, не влаштовували мітинги. Хочу додати, що в цей день не можна перебувати на вулиці, якщо немає у вас спеціальної перепустки та посвідчення. Щоправда, можуть бути певні послаблення. Мається на увазі, можна вигулювати своїх собак, але є кілька умов. Це треба робити біля дому, дуже швидко і обов'язково мати при собі паспорт. Хочу сказати, що вже кілька разів в Одесі була затяжна комендантська година на 10 квітня, на 2 травня, і грубих порушень комендантської години, на щастя, не було. Про це повідомляють правоохоронці, хоча подеколи все ж таки затримували людей, яким не сиділося вдома, які хотіли вийти до міста, а деякі просто, знаєте, шукали оковито. Ну, ось таку маємо ми ситуацію в Одесі. Олежа, Марина.